Одна людина загинула, ще принаймні 13 поранені внаслідок стрілянини у канадському Торонто. Одна постраждала, це 9-річна дівчинка, вона у критичному стані. Нападник відкрив вогонь у житловому районі міста. Очевидці кажуть, чули щонайменше 25 пострілів. Зловмисника, зрештою, застрелили. Мотиви його вчинку поки що невідомі. Спочатку я думав, що це феєрверки, а потім побачив, що звідти біжать люди. Ми не знали, що саме відбувається, але теж почали тікати. Люди кричали. Неможливо було повірити, що це відбувається насправді.